Третій день поспіль збираються на саміті лідери Євросоюзу у Брюсселі, аби вирішити, хто посяде 5 головних крісел у євроінституціях. Очолить Єврокомісію, Європейську Раду, парламент, Центробанк та зовнішньополітичне відомство. Олена Абрамович знає більше. Саміт-марафон. Третій день поспіль. Європейські лідери безперервно радяться. Вдень усі разом, а вночі на двосторонніх зустрічах. Втома читається на обличчі майже в усіх. Проте справа вже йде до фінішу, запевнила німецька канцлерка Ангела Меркель. Сьогодні ми розпочнемо роботу з новим творчим потенціалом. Кожен повинен зрозуміти, що має трохи посунутися, і це стосується всіх. Тоді з'явиться шанс. І це також є нашим завданням – досягти результату. В такому настрої я беруся до роботи, щаслива і рішуча. Кожен просуває свої інтереси. Саме тому процес такий затяжний. Кандидат, якого погодили Меркель з Макроном, нідерландець і віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс, не до вподоби Польщі, Словаччині, Чехії та Угорщині. Він нас неодноразово критикував. У нас кардинально різні погляди на міграцію, нелегалів, квоти. Ми багато разів повторювали, ці питання ми маємо вирішувати самі, а не Єврокомісія чи інші держави за нас. Вишеградська четвірка справді не раз потрапляла під шквал критики Тіммерманса. Він же ініціював санкції проти деяких із цих країн. Проте всі ці кроки були виправдані, кажуть його прихильники. Вони відмовили Тіммермансу, бо той захищав європейські принципи та угоди ЄС. І це просто неприйнятно. Не можна відкидати людину через те, що вона захищала основоположні цінності, за які ми виступаємо. У вівторок перемовини почали з іншого пакета кандидатів. Замість Тіммерманса на пост президента Єврокомісії запропонували кандидатуру міністра оборони Німеччини Урсулу фон дер Ляєн. На посаду очільника Євроради – бельгійського прем'єра Шарля Мішеля, а Європарламенту – німця Манфреда Вебера, лідера Європейської народної партії. Еммануель Макрон натомість прагне, щоб головою Європейського центробанку стала француженка Крістін Лагард, керівниця МВФ. Я за гендерний баланс, щоб ці 4 позиції обіймали 2 чоловіків і 2 жінок. Це моя єдина вимога. Неважливо, яка посада. Ми не маємо лише говорити про гендерну рівність. Ми мусимо дотримуватися її. А вже завтра на сесії в Страсбурзі євродепутати мають провести перше голосування щодо кандидата в президенти Європарламенту. Незалежно від того, чи запропонує когось саміт ЄС, чи ні. І без зобов'язань голосувати за кандидата, якого висунуть лідери ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».